Колеги, доброго дня. Офіційний медіа-центр Миколаївської обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. Тема нашого сьогоднішнього брифінгу – це вакцинація населення в умовах воєнного часу. І сьогодні у нас спікер – це Михайло Віталійович Микитенко, заступник генерального директора Миколаївського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Доброго дня. Добрий день. Розпочинаємо наш брифінг. Добрий день, шановні журналісти. Я вам дуже вдячний, що відвідали цей захід, адже щеплення, тема вакцинації, імунопрофілактики, боротьба з інфекційними захворюваннями відноситься до питань національної безпеки передусім. Адже за останні більш ніж 200 років людство не придумало найбільш ефективного і якісної боротьби з інфекційними захворюваннями. Наразі, враховуючи безпекову ситуацію в нашій країні, будь-які бойові дії, війна, вона пов'язана з погіршенням соціально-побутових умов проживання мешканців, вимушеною міграцією. І, звичайно, це просто рай для розквіту інфекційних захворювань. Але незважаючи на бойові дії на теренах, в тому числі і нашої області, імунопрофілактика продовжується, щеплення продовжується, як тільки деокуповуються наші території, як тільки відновлюється суверенітет України на тимчасово окупованих територіях, відразу розпочинається щеплення дітей за календарем національним. Національний календар щеплень, він притаманний більшості європейських країн. Це загальноприйнята практика. В нашому календарі щеплень передбачено обов'язкова вакцинація від 10 інфекцій. Наразі Міністерство охорони здоров'я розглядає і оцінює епідемічну доцільність та економічну вигоду від додавання до національного календаря щеплень ще вакцинацію від певних інфекційних захворювань. Але наразі це лише проєкт, і я думаю, що до кінця року буде вже чітко визначено про необхідність додавання до 10 існуючих вже обов'язкових щеплень від інфекційних хвороб ще декілька інфекційних, які, до речі, і в усьому Європейському Союзі, і в Сполучених Штатах Америки вже проводиться вакцинація, наприклад, від вірусу папіломи людини, від менінгококової інфекції, пневмококової інфекції, ротавірусної інфекції. Наразі розглядається питання, щоб також долучити вакцинацію від цієї інфекції до національного календаря щеплень. Як я вже повторю ще раз, з приводу військових дій, щеплення не припиняються. В Миколаївській області на базі комунальних підприємств створено більше 300 пунктів вакцинації, які в тій чи іншій ступені забезпечені всіма необхідними вакцинами. Тобто, якщо ви не отримали дзвінок від свого сімейного лікаря, ви можете самі поцікавитись, можливо, вашій дитині вже прийшов термін для наступної ревакцинації. Але в будь-якому разі перед вакцинацією необхідна консультація сімейного лікаря, терапевта або педіатра. Щодо обов'язкових щеплень, то починаючи з 26 років, 26 років, починається обов'язкова ревакцинація, згідно цього ж календаря, дорослих осіб кожні 10 років від дифтерії та правця. Це особливо актуально під час воєнних та бойових дій в нашій області. Тобто, розумієте, саме завдяки вакцинації в 1979 році, лише завдяки їй, завдяки імунопрофілактиці, була досягнута повна елімінація, тобто повністю викорінена інфекційна хвороба, така як натуральна віспа. І в 1979 році, до речі, і були відмінені обов'язкові щеплення від цього недугу.
Якщо є батьки, які, до речі, відмовляються щеплювати своїх дітей, ну, особисто моя думка, суб'єктивна, вони позбавляють право своїх дітей на захист від інфекційної хвороби. Тому що багаторічні дослідження наукові, тільки за результатами цих досліджень було доведено і внесено інфекційні хвороби до календаря щеплень. Розумієте, користь від них набагато перевищує можливого негативного якогось ефекту від щеплення, яке буває вкрай дуже рідко і проявляється, можливо, там, підвищенням температури на 1-2 дні. Тобто, користуючись нагодою, я хочу закликати всіх батьків не дійти до того, бо це найбільша дикість в 21 столітті вижити після ракетних обстрілів і загинути від вакцинокерованої інфекції. Тобто інфекції, які можна було б фактично запобігти безпечною, якісною вакцинацією. Всі вакцини, які заходять в Україну, вони всі сертифіковані, вони закупляються або за кошти державного бюджету, або за кошти міжнародних партнерів, донорів, Всесвітньої організації охорони здоров'я. І, я ще раз повторюсь, є абсолютно безпечними. Дякую, перейдемо до запитань. Колеги, є запитання? Представляємося. Ігор Чилісов, Свідок.Інфо. Наскільки виконано, скажімо так, календарний план щеплень на деокупованих територіях Миколаївської області? Дякую вам за дуже актуальне питання. Справа в тому, що от Миколаївська область, вона не пасе задніх, я би сказав так. Якщо взяти всю Україну, то показники Миколаївської області завжди перевищували показники виконання планових щеплень в середньому по Україні. Але водночас і не досягають тих 95%, які передбачаються стратегією. До речі, стратегія підписана Кабінетом міністрів, ухвалена 1 червня 2023 року щодо розвитку імунопрофілактики, боротьби з інфекційними хворобами, яким можна запобігти за допомогою імунопрофілактики до 2030 року. Цією стратегією передбачено рекомендований показник 95% від плану щеплень повинно бути щеплено дітей, щоб створити той прошарок імунний, щоб запобігти спалахам і розповсюдженню інфекційних хвороб. Щодо деокупованих територій, то там повністю вони забезпечені всіма наявними вакцинами. Діти починають повертатися з вимушеної міграції. І за пропозиціями, за запрошенням сімейних лікарів, вони отримують все згідно календаря щеплень, тому що вакцина є. Дякую. Ще є запитання? Представляємо. Катерина Рубташ, телеканал «Март». Скажіть, будь ласка, як виконується календар щеплень, якщо люди ВПО, і особливо, якщо вони знаходяться за межами України? Дякую. Якщо за межами України вони перебувають, то це не зовсім питання вже тоді уряду і лікувально-профілактичної мережі України, а при поверненні за місцем постійного проживання, то так само вони можуть отримати згідно календаря щеплень всі необхідні вакцинації. Щодо ВПО, які в межах України, то для цього і створені вакцинальні бригади в кожній області, в нашій області також створені вакцинальні бригади, які відвідують місця тимчасового перебування і такого скупчення внутрішньопереміщених осіб і проводять їм весь спектр необхідних щеплень, якщо цього потребують діти, які там перебувають. Питання є, колеги? Минула страшна пандемія коронавірусу. Наскільки доцільно в майбутньому людям отримувати вакцини? Це так само доцільно, як і щеплюватись проти грипу перед кожним епідсезоном. Доцільність, вона не втрачена, вона існує на сьогоднішній день.
І перед кожним епідсезоном необхідно щепитися, бажано, я би рекомендував всім, і сам це буду робити особисто, від коронавірусу, тому що це вакцинація є безкоштовною, і від грипу за бажанням, яку можна придбати в аптечних мережах. Можна ще питання? У Миколаєві за час війни дуже сильно зросла кількість безхатніх тварин. І раніше повідомляли, що кількість дітей, які потрапляють до лікарні через укуси цих тварин, вона також значно зросла. Яка взагалі ситуація з вакцинами в місті, ну і в області? В обласному центрі, на базі інфекційної обласної лікарні, а також на базі Центру контролю та профілактики хвороб, створений той мінімальний запас антирабічної вакцини, який застосовується у разі щеплень, у разі укус від тварин. Тобто цей препарат є наразі в області і в Україні, і в Миколаєві. Питання. А яка взагалі ситуація з інфекційними хворобами у області і місті? Чи не збільшилась кількість людей, які захворіли на інфекційні хвороби в останній період? Тут, я думаю, треба завдячити нашим мешканцям, в тому числі обласного центру, за їх дисциплінованість. Бо я вважаю, лише заради цього, лише завдяки цьому і вдалося запобігти спалахам інфекційних хвороб, враховуючи і ситуацію з централізованим водопостачанням в тому числі. Тобто вони дослухалися до порад комунального підприємства «Миколаївводоканал», до порад Центру контролю та профілактики хвороб, до порад інших закладів охорони здоров'я, своїх сімейних лікарів. І от є спорадичні захворювання, тобто поодинокі випадки на ті самі кишкові захворювання, але вони не перевищують спостережень минулих років. Про епідемії немає мови і про спалах інфекційних хвороб не зареєстровано, принаймні в цьому році. Колеги, є ще запитання? Будемо завершувати наш брифінг. Ми вам дякуємо. Я вам теж дякую всім журналістам, які відвідали його і задавали дуже актуальні питання, підняли на часі дуже, дуже важливу тему. Дякую.